містечку, так. Всім доброго ранку. Привіт. Ми вже завели з Латусем. І от я поставила понячок. Зараз буду варити Арсенкові гречку. Так, і хати чечку. Речку, ти любиш речку, правда? Mm-hmm. От чекаю, поки вода закипить. Та зараз зі сметанкою поїш. Багато чечі. Багато. І багато. Дай мені чечу. Готує. Сам готує чечу, але не вбити чечу. Ні, гречку перше треба промити. Добре? Так. Це в собі ложку і чекає. Тільки сипати гречку не треба, добре? Ми перше її промиємо. Так. А потім ми її всипемо, правда? Так. Добре. Ти мені допоможеш її промивати? Так. Ото давай я тобі даю тарілочку. Ти сипиш в тарілочку. Ні, дай все на тій. Ой, будь здоровенький. Тримай. Гречку сип, гречку. Так, в тарілочку, але не багато, добре, трошки. Все. Все, все, все. Арсен багато їсть. Арсен багато їсть? Ні. Ні, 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 ні. Так, мама промиє, давай, мама промиє і буде сипати. Помагай мамі, от так. Помагай мамі. Все, там, став назад. От наверх, там. І на трошки посоли. Але трошки, добре? Мама скаже стоп. Давай. О, так. Ще трошки. Молодець, все, все. Віддавай. Все. На. Готово. Готово. А тепер чекаємо. Все, йдемо і чекаємо, поки гречка звариться, добре? Потім ще масла додамо. Мама! Що? Так, я заблокувала Арсенко. Ой, сідай, сідай, сідай. Ми їдемо додому. Забрали з Латусю. Привіт. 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 Зараз ще трохи погуляємо. Сьогодні файна погода. Щось плюс 8 чи плюс 6. Бо вчора було плюс 2. Так, з мама теж буде з вами. Угу. Зараз ще як погуляємо, потім піду додому. Я витягнула м'ясо з морозилки і буду робити котлети. Угу. Котлети зроблю. Ну, тільки одні котлети зробити і все. Бо там є макарони. І сьогодні ось зранку я варила гречку. Що? Зараз Арсенчику чекай. Так, поставлю велосипед, поки що тут. Ходила додому брати з Летусі рукавиці. Витягнеш? Добре. Ходи, давай тобі допоможу. Я беру. Сідай. Сідай, сідай. Будем Соня. На подвір'я. Нікуди не будемо йти. Трохи погуляємо, але якийсь вітер все рівно є холодний. Сатуся! Де ти є? На! Вдягай рукавиці. Тримай. Вдягай, вдягай, бо холодно. О, наша штучка. Кліпити. Що ша? Я не знаю. Десь полетіло, так? Є? Є. Давай. Ходи. Угу. Я пам'ятаю, як ми сюди приїхали,
то того будинку взагалі не було. А тут він вже стоїть. От я бачу, люди заїхали, і ремонти вже роблять. А от цей, ми коли приїхали, ми почали будувати. І от ще ззаді боїться. Золотуся, що таке? Дай я то, дай сюди, я то заберу взагалі. Ні, мені секрета. Що? Що там є? Кошіту. Але Златка ззаді тебе зробила піч. Ми приїхали, от Арсен, те, що в центрі є. Це перше тут була Антошка. Отут десь посередині стояла така гірка, я пам'ятаю, навіть Златуся була. З неї з'їжджала я Арсенку. А тепер тут робили супермаркет. Арсен. Такий великий досить. Дуже. От там овочі, фрукти, от солодощі. І от так. Великий-великий. І от там другий поверх ще є. Пам'ятаю, на другому поверсі там коляски були, продавали. А тут всякі ігрушки, а там де свіжа випічка, а там перше було кафе. Коктейлі робили, там ще щось там морозиво. Цікаво, так класно зробили. От навіть є готова от їжа. Всякі чебуреки, млинці. Це наливаю. Тримай. От. І Златі там, він кефір наливаю. Ценко переживає, щоб Златусі хватило. Тримай. На, йди неси. Ні-ні-ні, перше свій лиши, а йди неси Златусі. Златуся робив домашнє завдання, а я за той час... У мене є сир рікота, і я зараз роблю сирний кефір. А ти знаєш, з бубликами буде смачно. Так, я теж люблю дуже сильно кефір з бубликами. Там є. Хочеш дати тобі бублики? На тебе знайди рубі. Мама. На бік пішла трохи. Так, мені ще потрібно. Сердечки, що таке? Хтось телефон дзвонить, чи що? Щось таке жужить. От до того сиру я додавлю цукор, тому що він є солодкий. От є печення. Що-що? Печення. Добре, їж печення. І додам одне яйце. Так. Далі цукор є і мука. Я їх зараз роблю в духовці. Я вже давно не жарю. Щось мені вже не подобається. Жарені сирники. Я їх в духовку запихаю і все. Я думаю, що це таке жужить? Що це таке? А це був планшет. Там будильник був. Думаю, що жужить мені під вухом і жужить. Показує, каже, як будильник. Так, все, я його вже виключила. Треба взагалі його виключити, то він мені вже другий день так жужить. Так, ладно. Так. Дали останнього сина. Ось такі в мене сирники з рікоти вийшлися. І хто закашлявся? Златуся пішла до дівчинки в гості, тут по сусідству.
А ми з Арсенком зараз будемо складати ось такі пазли. Ні, а що? Ігру. Ігру? Ну так, там можна бавитися. Зараз. Ні, ігру. А це не урує. Давай. Арсен урує. А що ти не хочеш? Будеш? Скажи, так, буду. Не побіг за ігрою. Ой. Ти візьми, хочеш там ту ігру, що нажимати так. Такий колокольчик, Арсенку. Там. Зараз принесе ігру. Це дуже класно. А ти? Не всяко не уру. А ти приніс абетку? Ось така вона. От ні, не піля. Мама, не під уроса. Давай то, добре. А що будемо відкривати? Добре. Ні. Так. Яку? Му. Му? Му? Можна знайти? Давай я тобі отак от переверну. Ву-му. Є. Так. Корова. Шукай далі. Во, коник. Кому? Коник. Коник? Так. Так роби? Ні, отик. Як? Йо! Отак іде. Отак іде. Так іде? Так. Отак іде коник. Угу. Не полемо. Угу. От, Арсенко, іди собі туди на комод. От там легше буде, бачиш? Там твердіше. Зона. Ну, диви. От можна зайчика. Тут все так. Дай покажу. Тут можна так пазл скласти, а з тамтої сторони рахувати. Так. Ось зайчі їсть моркву. Дві. Показую дві морквочки. І так само на кожному є. Масик. От. От іде хулі. Песик. Один. І один. Два, три, отілі, десять. Ось оляс. Ось є жаба. Три, один, шість. Два, три, отілі, п'ять. Угу. Молодець. Я мусі сушу є. Є соль. Один, два, три, отілі, п'ять, сім, отілі, п'ять. 10. 8, 9, 10. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 5. Увага! 1. Рахуй. 1, 2, 3, 1, 5. Угу. Молодець. Багато шарик. Багато шариків є там. Ні. Нона, сіні, дані, ухеки. Я ці голубий. Так. Правильно. Буде бабодіння. В тебе день народження літом. І буде бабодіння, де буде шарик. Так, буде день народження і буде шарик. Так. Ці? У Златусі будемо купляли шарики скоро. Златки скоро день народження. А потім, коли в тебе буде день народження, ми купляти будемо а тобі. Я не отарик, баба Леся. Всі їдуть там. Всі, так. Всі, всі. Так, і буде. Всі, і буде. І буде ля-ля-ля. І буде ля-ля-ля. Так. Буде... Будемо танцювали і будемо співали, так? Так. Угу. Добре. Як скажеш. Ні. Так. Ой. То я собі зроблю чаю і візьму печення. Ось я чаю захотіла з печеньком. Що там є, що бублики або кефір. Та, там ще є кефір. Що? А давай так, давай ми з тобою оце поскладаємо. Ні. Давай ми з тобою оце поскладаємо, а потім будемо відкривати абетку. Тоді давай.
з тої сторони оце збирай, давай. Так. Ценко. Давай це поскладаємо, щоб воно не змішалося, бо тому що якщо воно змішається, потім буде тяжко поскладати. Так, отак. Отак. Угу, молодець. Сухра. Що-що? Для сухрі. О, мюнет. Мімот. Мімот. Няу! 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 Це ця батька. Песик! Тоже класна. Кажу. Отак вона виглядає. Песик! Отак. І це теж от є букви. Та булки. Та. Буква Б. Буква Б? Ні. Отакі. Мама, вев! Вев. Де лев є? Вот тут. Тут вев. Ага. І бачу вев. Бачу лев, каже. Ми ще не повісили телевізор. Хотіли зайти на радіоринок. Мама, світу не є світу. Мама, світу не є світу. Але не пустили. Як завжди, проблема, потрібен сертифікат. А його немає. Пану, поїдемо в Фокстрот, але я не думаю, що там є Фокстрот. Це не та фірма, це не є LG чи Samsung. Там світу, та не мімо світу, та мімо світу. Лібертон, чи як він називається, що здалеку дуже? Я не знаю світу піти. Джі, це Лібертон, там. І немає. На радіоринок не впустили. А так, Фокстрот, потрібно подивитися. Включай! Включати? Так. Та яке ні. Включай! Ще ні. Включай! Ще ні. Ми ще не закінчили знімати влог. Вечором, вечором. Коли ти підеш спати, Златуся, мама, тато. І тоді мама буде. Мамі, тата, піч! Тут піч! Ми підемо всі спати і будемо включати. Так. А зараз ні. Зараз знімаємо. Говори щось. Розказуй, цікаве. Не їде. Що? Що? Ні, це не ні, туди буде все. Добре, йду я собі. Ой. Телевізор. Нічого взагалі немає по телевізорі, навіть не знаю, що включати. Ти собі зроблю чай. З печеньком. Ой, щось тут дуже темно. Темно, темно, темно. Я зараз буду робити плов. Водна різала м'ясо, цибулю і морку. Зараз почну це все обжарювати. Буду робити мультиварці. Тут в мене ще от крилишка, але потрібно їх заховати в холодильник. То я завтра буду варити капусняк. Добавлю їх. У мене вже доварився плов. Якби не було так пізно, я б зараз його з'їла. І в мене так очі зліпаються, вже так хочу спати, але я почала дивитися один серіал. Називається «Ти тільки мой». І щось там, де? Щось. Десь 3,5 години. І от хочу його додивитися, класний серіал. І не знаю, чи я його додивлюся чи ні, тому що ще завтра рано вставати. Так, все. Просто завтра в баняк перекину цей плов і все. Ой, тож буду я вже з вами прощатися. Зараз подивлюся ж трохи серіали, буду йти лягати спати. Тож всім доброї ночі, дякую за ваші перегляди. Ставте лайки, так ми будемо знати, що вам подобаються наші влоги. І всім па-па!